Пульт управления ангиографической установкой. Все для врача. Пациент лежит здесь, все происходит вокруг него. То есть трубка перемещается во всех возможных направлениях для того, чтобы увидеть зону поражения, сконцентрироваться на ней. Ну вот приблизительно так это работает. Це Сергій Герасимчук, інтервенційний кардіолог. Лікаря запросили з Інституту кардіології Миколи Стражецька, аби очолив команду миколаївських медиків. Раніше ангіографічного відділення в міській лікарні номер 1 не було. Зараз тут встановили ангіограф, за допомогою якого можна проводити діагностику та лікування уражень судинної системи, зокрема гострого інфаркту міокарда. За допомогою цього пристрою можна як діагностувати ураження судин, різної локалізації, переважно це великі судини, це власне аорта, це судини, які живлять серце, коронарні судини, це судини, які живлять головний мозок, це судини периферічні, судини нирок, тобто досить широкий спектр уражень ми можемо як діагностувати, так і надавати високоспеціалізовану лікувальну допомогу, тобто усувати ушкодження, які ми виявляємо при діагностиці за допомогою цього пристрою. Загалом з міського бюджету виділили 17 мільйонів 860 тисяч гривень. Ще 5 мільйонів 769 тисяч – це державна субвенція. Ангіограф встановила компанія Canon Medical Systems. Ми сміливо можу стверджувати, що у вас одна з найсучасніших і актуальних систем, яка, крім того, що вона сучасна, її перевага в тому, що її, можливо, буде апгрейдити. Тобто при потребі лікарів, при певних запитах її можна буде удосконалювати, додати додатковий функціонал, розширювати можливості для операційного втручання від... Це не тільки серцево-судинні можуть бути операції, це можуть бути і втручання, пов'язані з нейрохірургією, тобто судини головного мозку. До складу відділення входять дві палати інтенсивної терапії на 4 ліжкомісця. Також тут є пультова, закрита склом, яке має рентгенозахисні властивості, звідки лікарі мають змогу спостерігати за процесом діагностики та станом пацієнта. Витрати на капітальний ремонт приміщення склали 7 мільйонів 195 тисяч гривень. Заклад уклав пакет послуг з НСЗУ на надання допомоги хворим з інфарктом міокарда. Без даної установки пакет з Національної служби здоров'я не заключається, тому що це є золотим стандартом сьогодні в наданні цієї допомоги. І кожному пацієнту, який буде поступати на лікування в даний заклад, вся допомога буде надаватися безкоштовно. Ірина Шабрай говорить, для Миколаївщини ангіографічне обладнання особливо актуальне в період пандемії. Ми відмічаємо, і є в нас дані звітності перший квартал 2020 року, перший квартал 2021 року, коли дійсно кількість інфарктів у нас зросла. Це говорить про те, що дана пандемія вражає в більшій ступені судини пацієнтів, і більше вони мають таких ускладнень, як інфаркти, як інсульти. Тому сьогодні це обстеження, це лікування, воно надсучасне, наднагальне, і воно допоможе нашим пацієнтам навіть наслідки ковіду переносити з мінімальними для них негативними наслідками. Таких ангіографів у Миколаївській області – два. Діагностика відбуватиметься за направленням лікаря. Перших пацієнтів відділення почне приймати в середині-кінці травня після отримання відповідної ліцензії. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.